Щойно завершилося засідання апаратної наради в Чернівецькій обласній державній адміністрації. Основні питання, які стояли на порядку денному, це вже безпосередня підготовка до забезпечення життєдіяльності області під час новорічно-різдвяних свят. Заслухали звіти дорожніх служб, енергетиків, газовиків, комунальників по повній готовності, управління Міністерства надзвичайних ситуацій також заслухано звіт, щоб на ці свята, а ви знаєте, що у нас з 31 числа будуть вихідні дні до 8 січня. У нас призначено чергуючих. Чергування в обласній державній адміністрації на рівні заступників голови обласної державної адміністрації з тим, щоб ми могли оперативно реагувати, якщо, не дай Боже, якісь будуть потреби. Хоча сподіваюся в тому, що і зараз погода показує по Чернівецькій області, очікується десь 28-29 невеликий сніг. Сподіваюся, що він буде невеликим снігом, так, і погода, вона сьогодні не викликає якоїсь стурбованості. Дай Боже, що воно так і буде, і дай Боже, щоб ми на новорічно-різдвяні свята пройшли їх з гарним настроєм і з хорошою погодою. Це, може, перший новий рік, коли я не дуже хочу і не дуже очікую снігу, нехай мене пробачать за це. Але саме тому, щоб у нас не було якихось ускладнень, дорожніх ускладнень, інших якихось непередбачених оцих подій. От, хоча, як Бог дасть, так воно і буде. Підбили підсумок 2013 року. Чернівецька область в позитиві, і я перебував на урочистостях по відзначенню Дня енергетики в п'ятницю в Києві, так, і спілкування мав з керівництвом уряду, керівництвом держави. Є позитивна оцінка діяльності Чернівецької області. По загальних показниках рейтингових Кабінету міністрів України, а це 28 показників, Чернівецька область за 9 місяців знаходиться на 4-му місці серед всіх регіонів України. Стосовно ж незалежних рейтингових місць, ви теж чули, там Чернівецька область по незалежних виданнях знаходиться на 1-му місці. Тому я сьогодні поставив завдання усім керівникам відповідних підрозділів, щоб ми позитивні тенденції зберігли на наступний рік. Основною подією цього року в Чернівецькій області я хочу відзначити запуск другого гідроагрегату Дністровської гідроакумулюючої станції. Ця подія відбулася в п'ятницю. Я був присутній, як запрошений, в Палаці Україна, коли президент України Віктор Федорович Янукович в дистанційному режимі дав команду на запуск енергоблоку, і ми бачили, як відбувся цей запуск. І я сподіваюся на те, що те завдання, яке поставив президент України, щоб навесні 2015 року було так само запущено і введено в експлуатацію третій гідроагрегат Дністровської гідроакумулюючої станції, щоб все так само було зроблено. На сьогодні ми маємо найбільший в Європі об'єкт гідроенергетики. Найбільша в Європі штучна водойма, яка потенційно може забезпечити 7 енергоблоків гідроакумулюючої станції. Сьогодні, навіть якщо взяти потужність по електроенергії, виробництві електроенергії одним гідроагрегатом, то для порівняння можу сказати, що це більше, ніж потужність цілої Каховської гідроелектростанції на Дніпрі. Тобто це дуже серйозний такий об'єкт, інфраструктурний об'єкт, 90% комплектуючих якого це є виробництво українських підприємств. Також, я думаю, що на наступний рік ми збережемо ті тенденції в агропромисловому комплексі, які у нас є, бо рекордний врожай, який ми зібрали зернових цього року, дає теж нам оптимістичний такий настрій. По забезпеченню області зерном, ми сьогодні повністю продовольчим зерном забезпечені. Ми сьогодні можемо спокійно дивитися в завтрашній день і відносно цінової ситуації.
Я дуже просив би, щоб і засоби масової інформації також звернулися, особливо до торгівельних організацій і підприємців, а я це як голова обласної адміністрації також зроблю, щоб у нас не було у когось спокуси робити оці спекулятивні якісь моменти на продуктах харчування і все під час новорічних свят. На сьогодні по Україні є повне забезпечення продуктами харчування всі груп, які є, і по ціновій позиції у нас сьогодні немає підстав для інфляційних очікувань. Я дуже просив би, щоб наші торгівельні організації і ті люди, які безпосередньо займаються торговою діяльністю, щоб вони не зіпсували свята нашим громадянам. Підстав для того, щоб штучно підвищувати зараз ціни на фрукти, на м'ясомолочні вироби, немає. Тобто у нас повністю забезпеченість є. Я сподіваюся, що ми новорічні свята проведемо в спокійному, хорошому, такому гарному режимі з гарним настроєм. Оля Андрійська, «5 канал», будь ласка. Скажіть, будь ласка, як ви плануєте святкувати новорічну ніч і загалом у ці кілька днів відпочинку? Я сам людина така, знаєте, домашня. От мені подобається святкувати Новий рік в сім'ї, вдома. І я це і буду робити. Я буду в Чернівцях святкувати. Планую заїхати до батьків. Слава Богу, в мене мама і тато живі, здорові. Ну, от хочу привітати батьків з Новим роком і провести святкування Нового року в кругу сім'ї. Це я буду робити в місті Чернівці. Я не планую на новорічно-різдвяні свята кудись виїзди за межі Чернівецької області. На центральній площі, коли зібрали віче, закликали президента Януковича підписати в Вільнюсі угоду з ЄС. Минулого тижня ви заявили, що цього робити в Вільнюсі не треба було. Чому ви передумали? Що сталося? Я, як і 3 листопада, так і зараз, я підтримую позицію президента України стосовно європейської інтеграції України і необхідності підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Я підтримую повністю, я підтверджую свої слова, які були, що на сьогодні, ви бачите, ситуація, вона стратегічно змінилася на краще, тому що ми сьогодні повністю вирішили основну проблему, яку не могли вирішити з 2009 року після підписання ганебних газових угод і мали би отримувати зараз з 1 січня газ по $400 на сьогодні. В зв'язку із правильною позицією президента України, уряду України, ми змогли внести зміни до відповідної угоди, і Україна буде отримувати з початку 2014 року газ по $268.5. Я рахую, це стратегічна перемога. І крім того, зараз ви знаєте, не секрет про те, що є фінансово-економічні проблеми в усій Європі, в світі, так само, як і по Україні, проходження коштів через казначейські рахунки. Так от, надходження і домовленість про $15 мільярдів допомоги Україні дасть можливість сьогодні ці кошти вкласти в інфраструктурні проекти і зробити більш якісну підготовку нашої економіки і взагалі фінансової сфери до підписання угоди про асоціацію, входження в Європейський Союз. Я дотримуюсь тієї позиції, що Україна має бути в Європі, але Україна має бути в Європі як повноцінний, економічно могутній, соціально захищений суб'єкт. І оці домовленості, які відбулися в Росії, я сприймаю позитивно. До речі, після підписання цих угод, в чому ще є позитив, що Європа почала розказувати, а ви знаєте, у нас там були якісь там таємні документи, ми теж намагалися Україні дати $20 мільярдів допомоги. Це прекрасно. Це прекрасно. Я думаю, що Європа це підтвердить, і якщо навесні наступного року буде підписана угода про асоціацію, ми ще і маємо можливість отримати $20 мільярдів допомоги від Європейського Союзу. Я рахую, що це стратегічна перемога України в плані європейської інтеграції. Ви безпосередньо на нашу область, ці угоди з Росією, вони є вплинути? Що? Безпосередньо на нашу область, на економіку нашої області.
У нас сьогодні, подивіться, в бюджетній сфері. Бюджетна сфера платить за газ, якщо ви подивитесь бюджет, по ціні газу, яку ми купуємо в Росії. Тому ті кошти, які сьогодні вивільняться в бюджетній сфері, в зв'язку із тим, що ми будемо платити вже не по $400 за газ, а по $268 за газ, для мене, як для голови обласної державної адміністрації, це дасть можливість спрямувати ці кошти на підвищення заробітних плат вчителів, лікарів, працівників соціальної сфери, на підвищення соціальних допомог нашим малозабезпеченим сім'ям, сім'ям з дітьми і інвалідами. Тобто це кошти, які вивільняться в державному бюджеті, я рахую, це суперпозитив.